Зіркова автошкола. Партнер проєкту мережа АЗС UPG. UPG – енергія твого руху. Дотримуватись правил безпеки на дорозі – це вкрай важливо. Але ніхто не застрахований від екстрених ситуацій. І, власне, для цього у ваших транспортних засобах обов'язково мають бути засоби безпеки. Наприклад, ось такий знак аварійної зупинки. При ДТП або при несправності автомобіля водій зобов'язаний поставити цей знак позаду свого транспортного засобу. Що, власне, і зробив відомий стронгмен Сергій Конюшок. Сергій, привіт. Вітаю. Що сталося? Трохи заглох, виставив знак, чекаю на евакуатор. Ну, давай тоді розповімо, що ще має бути в автомобілі із засобів безпеки. Давай. Першим із засобів безпеки обов'язково має бути вогнегасник. Так. Він в мене є. Навіть в мене їх двоє, як за стандартом. Так. Вогнегасники обов'язково мають бути порошкові. І ємність кожного вогнегасника має бути мінімум 2 кілограми. Один в мене в багажнику, другий в мене під водійським сидінням. Знаходиться для того, щоб в разі аварійної небезпечної ситуації одразу можна було швидко загасити полум'я. Добре, а штраф за те, що у тебе немає вогнегасника, передбачений? Наразі за українським законодавством жодних штрафів немає і ніяких покарань, але краще, щоб вони, звичайно, що були. Чи можна виїжджати без аптечки? І якщо не можна, то що має бути в цій аптечці? Знову ж таки, немає якихось обмежень законодавчих присутності або відсутності аптечки, хоча полісмени можуть визначити за відсутності аптечки, що транспортний засіб несправний, і за законом України, 121 статтю УДК, можуть оштрафувати від 340 до 420 гривень. Але в мене аптечка є. Аптечка двох видів. Є аварійна та експлуатаційна. Вимоги до аварійної аптечки з нового року вони помінялись, і більше уваги надається кровоспинним препаратам і бінтам. Їхня кількість має бути більше, тому що за статистикою якраз при аварійній ситуації з такими тяжкими наслідками людина помирає від знекровлення. Тому обов'язково мають бути бінти, кровоспинні препарати, жгут для того, щоб перев'язати рану і зупинити кровотечу. А в експлуатаційній аптечці обов'язково, звичайно, що бінти, вата, перекис. І ще з таких додаткових чинників безпеки є вказівні знаки. До прикладу, буква «У». Про що свідчить цей знак? Це свідчить про те, що людина тільки навчається кермуванню і керуванню. Якщо людина має водійський стаж до 2 років, вона вішає знак обмеження швидкості 70. Це також впливає на безпеку руху. Водії, які їдуть ззаду, зразу зрозуміють стаж керування цього транспортного засобу. А я, бачиш, повісив емблему Федерації стронгмена України. Молодець. Люди відносяться до автомобілю як личному пространству, ложат в автомобиль, на переднее лобовое стекло, подушку какую-нибудь, игрушку. Но это очень опасно. Может она качаться и создавать этим самым дополнительный раздражитель. И человек не сможет обратить внимание, допустим, пешеход будет переходить дорогу. Если у вас есть подушка, вы ее любите, она вам очень нужна. Ее можно положить просто-напросто на заднее сиденье. Сергій, ми тобі дякуємо за те, що ти нам сьогодні все це розповів. До речі, твій евакуатор вже під'їхав. Друзі, а ви будьте уважні на дорозі і не забувайте про засоби безпеки. Побачимось. Rolling, rolling, lazy morning, birds are here to stay. Rolling, rolling, leaves are falling, such a lovely day. Babies smiling, ladies strolling, laughing all the way. Як тільки ви зголодніли, ми вже чекаємо на вас. Аж доки не дочекаємось. UPG – якісне пальне. Віво-кафе – смачна кухня.